Зросла кількість жертв нападу на південь Ізраїлю 7 жовтня. Станом на тепер їх уже більше як 1200. В окремих районах, які відбили від бойовиків, знаходять нові тіла. Нападники жорстоко вбивали людей цілими родинами. Ізраїльські джерела повідомляють і про відрізані голови окремих жертв, зокрема і дітей. Понад 2000 осіб поранено, а ще 100-150 людей терористи тримають в полоні. У відповідь на суботню розправу Ізраїль вирішив вдатися до повноцінного наступу на сектор Гази. Військові Цахалу завдаючи по регіону масованих авіаударів, загиблих внаслідок цих обстрілів, за даними палестинської сторони, вже 900. Дії Ізраїлю цілком підтримують в Сполучених Штатах. Напередодні американський президент Джо Байден виступив зі зверненням, в якому пообіцяв їм додаткову військову допомогу, зокрема боєприпаси і перехоплювачі для системи «Залізний купол», а також застеріг треті сторони від втручання у конфлікт. Для посилення стримування Пентагон направив авіаносну ударну групу «Джеральд Форд» до Східного Середземномор'я і посилив присутність винищувальної авіації. Разом з тим, радник із питань національної безпеки Сполучених Штатів Джейк Саліван заявив, що Штати мають достатньо ресурсів для того, щоб одночасно підтримувати Україну в боротьбі проти російської агресії та Ізраїль у захисті своєї території та громадян. Якби Росія завоювала Україну і поширила свою агресію на Європу, нам би потенційно довелося платити набагато вищу ціну, аніж зараз. Зрештою, ймовірно б, знадобилося б узагалі розгортати американські війська для боротьби. Тож краще підтримувати українців зараз, оскільки вони твердо протистоять російській агресії, і робити це на постійній основі. У нас є бюджет, щоб це зробити. У нас також є бюджет, щоб забезпечити Ізраїль тим, що йому потрібно. І ми рішуче відкидаємо думку про те, що Сполучені Штати Америки не можуть одночасно підтримувати свободу, волелюбний народ України і підтримувати державу Ізраїль.